Коли в Україні таки зуміли прикрити проросійські телеканали, спочатку це не вірилось. Більшість була переконана – помийки мовлення поновлять. Але не тут-то було. Утім, це швидше виключення з правил, бо у нас регулярно виносять попередження, штрафи, але шлаку ЗМІ не прикривають, як, наприклад, телеканал «Їх». Класична маніпуляція. Повчитися продуктивно боротись із подібним явищем варто у дружній нам Латвії. Протягом року на російськомовному каналі ПБК «Латвія» було виявлено три серйозні порушення. Перше. Канал транслював програми невласного виробництва. Друге. Не надавав 51% ефірного часу європейській продукції. Ну а третє порушення стало фатальним. У Латвії відключили російськомовний канал. Розповідав про ефективність оселедця проти ковід. Мене звати Ігор Гаврищак, це VSUA, і дивіться, чим ми будемо закривати тиждень. Дмитро Гордун запустив новий челендж. Надія Савченко взялась за старе. Наїбімо людей кожен день. Відверто кажучи, Ілля Кива вже не дивує. Він просто таки дістав своїми постійними витівками, хамством і маразматичними заявами. То він спіною у роті захищає шапку, то йде воювати проти примарних фашистів, то пропонує засунути собі щось у відоме місце. Більшість українців пояснює це, м'яко кажучи, неординарною психікою нардепа. Але вісті провели глибоке дослідження і, схоже, встановили справжні причини. Винести питання про виключення із членів партії народного депутата України Киви Іллі Володимировича, а також виключити з рядів партійної структури Полтавської області. Напередодні Іллю Киву виганяли з ОПЗЖ. Жаль, звісно, цього добряка. Виганяли, але так і не вигнали. Причому про партійну змову проти себе Ілля Володимирович сам кричав ледь не зі всіх прасок. І навіть винних знайшов. Представителі в партії Бойка Юрія Анатолійовича, якого я, кстати, по-чесному правду вважаю. Вот. І Льовочкіна Сергія Володимировича дійсно добились ісключення моєго із партії. Ну, але потім все раптом стало добре. І виявилось, що ніхто Жомича нікуди не виключав. Я в строю, я в опозиційній платформі «За життя», я на острі атаки, і так буде завжди. А потім ще й додав. Наша партія, опозиційна платформа «За життя», це партія сильних, порядочних, чистоплотних людей. А отут ми би на місці Іллі Володимировича не були такі впевнені. До нестабільних кивиних станів ми вже всі давно звикли. Але от поведінка його однопартійців змусила нас замислитись. Першим, до кого побіг Кива після того, як пішли чутки про виключення, був його папка Вадим Рабінович. Той ніби заспокоїв. Ну що, бредоносні, кого ви виключите з партії хочете? Киву? Хрена лисого, понятно, пока. Але це на перший погляд. Бо ж якщо прислухатись... Киву? Хрена лисого. Киву? Хрена лисого. Хрена лисого. Ну так, схоже, все сходиться. Вадим Рабінович привселюдно назвав Іллю Киву лисим хріном, а той нічого не розуміє і лише тішиться. І це наштовхує на думку, що як історія з виключенням з ОПЗЖ була просто злим жартом, аби подражнити жомового науковця. Та й взагалі Кива – така собі партійна невдаха, над яким всі постійно знущаються. Підбивають на різні дурощі, щоб посміятись, а той у силу не надто видатних розумових здібностей ведеться. Ну, це принаймні пояснює дивну поведінку Іллі Володимировича. Але іншим ОПЗЖ-перам тут варто було би бути обережнішими. Раптом він усе зрозуміє. Зброя у Киви є, тут і до Колумбайна недалеко. Хоча... Українські політики приходять у парламент, аби створювати там закони. Ці закони обов'язкові до виконання громадянами України. Але самі депутати чомусь думають, що їх дотримуватися жодних правил не варто. Та що там нардепи? Навіть колишні і ті мали в носі будь-які обмеження. Бо депутат – то вже на все життя. Коли канали Медведчука спустили в каналізацію, ніхто не міг збагнути, куди поділася вона. Ця московська зозуля. Та ні, бо Юлія Володимирівна на місці.
А от інша пташка, яка колись була на вершині списку батьківщини, полетіла в теплі краї – в Туреччину. Там, звісно, українські жінки вже багато століть усім до вподоби. Але з такою Роксоланою… Баба, що, старалися? Зв'язуватися ніхто не захотів. Довелось повертатися. Моя Надя приїхала. Але все виявилося не так просто. Страшную весть принес я в твой дом, Надежда. Поліція притягує до відповідальності колишню нардепку за використання підробленого ковід-сертифіката. Жінка разом із сестрою в аеропорту намагалася використати підроблені сертифікати про вакцинацію, щоб потрапити в Україну. Так-так, це вони. Сестри Савченко, лідерки всеукраїнської партії «Гром Попла» Надії Савченко, підробили документи. Десятку за полчаса так нарисуй. Не отличиш від настоящої. Яка патріотка, така і вакцинація. Бо мандату вже ніби нема, а звички залишилися. На***імо людей кожен день. Чому довідка, видана сімейним лікарем Рубаном, не дійсна, сказати важко. Та й незрозуміло, що Надії було робити. Її організм сприймає тільки ту вакцину, яку в Україні не колять. Зрештою, сісти бодай за щось, то може бути єдиний спосіб для Надії реанімувати хоч трохи свій рейтинг. Бо наразі у Савченко виборців навіть менше, ніж Воушина друзів. Савченко не проходить у Раду. За неї проголосували 8 виборців. От відродженням політичної кар'єри саме час і зайнятися. Бо подорожувати з таким сертифікатом льотчиця зможе лише в одному напрямку. Кобилі в тріщину! Історія знає інтерв'ю, які стали справді резонансними та доленосними. 78-річний магнат Роберт Дерст міг би собі доживати віку в розкошах, але під час інтерв'ю американець відійшов у ванну і підніс собі пробурмотів, що вбив своїх колишніх. Проблема була лише в тому, що звук на камерах не виключили і зізнання записали. Але цей запис розмови доленосний для декількох людей. В Україні ж готують флешки з інтерв'ю всесвітнього масштабу. Літо минуло, і тепер таких повідомлень буде все менше. Демі Роуз оголила груди та показала, як проводить останні дні літа. Гаряча фотосесія. 62-річна Мадонна повністю оголила груди. Оголені груди та пишні сідниці. Найгарячіші фото Хлої Кардашян, 18+. Але справу врятовано. Так-так, Дмитро Гордон показав груди. Дракон. Ты качаешься, что ли? Фитнес-клуб какой-нибудь. Качаемся. Сильный, блин. Ну, потрогай меня, ну. Я-то не качаюсь. А больше он запропонував такий флешмоб. Присылайте, что получится у вас. І тепер в Тік-Току ця пошесть може навіть стати популярнішою за «Батько наш Бандера, Україна мати». Очевидно, що після Гордона флешмоб точно підхопить Поплавський. А потім і Кендал Дженнер осторонь трендів не залишиться. Врешті, якщо раніше дівчата лягали під ніж до пластичних хірургів, щоб щось таке було, то тепер тренд дещо буде іншим. Хоча найімовірніше, насправді не все так просто. В Гордона уже криза гостей. Тому він тисячний раз Паніна запрошує. І тепер зустрічаємося в Іспанії. Тут потрясающе. Давай за тебе вип'ємо. До зустрічі. Та чого там, він змушений із сином інтерв'ю робити. Ну і для тебе сьогодні знаменательний день, тому що у тебе бере інтерв'ю Дмитрий Гордон. Тільки хотів сказати. Із донькою. Дорога Алісочка, здравствуй. Цілком логічно, що наступне інтерв'ю Гордон з Гордоном зробить. Хто люди, ті люди, які від тебе фанатіють? Раб Божий Іван і страх Божий Оксана. Ну а потім з грудьми Гордона. Недарма ж він анонс записував. Я... Хочу тебя поздравить с тем, что у тебя сегодня первое в твоей жизни интервью. Да вы что? Потрясающе. В каких условиях вы сидели? Барак Обама.
Кілька років тому психолог Кільського університету Річард Стівенс провів цікаве дослідження. Він вирішив перевірити, як нецензурні слова впливають на мозок. Виявилось, погані слова бувають корисними, знижують больовий поріг, забезпечують приплив сили, а водіям допомагають впоратися з гнівом. Схоже, в українському парламенті першими про переваги матів дізналися ОПЗЖ-опери. Без лайків в їхньому житті нікуди. Деякі народні депутати на засіданнях почуваються як вдома. Для Олександра Дубінського сесійна зала – це кухня. Микола Стефанчук бачить в ній спальню і не проти трохи подрімати. Що вже казати про Тищенка, для якого Рада – це спортзал, де можна і селфі зробити, і прийоми відпрацювати. Що це відбувається? А для ОПЗЖ-опера Олександра Колтуновича парламент – це чат ОСББ, в якому ніхто не стримує емоцій. Скоріш за все, ви його не знаєте. Колтунович – екс-регіонал, екс-опоблоківець та діючий адепт культу Медведчука. Та людина, яка достойна і варта того, щоб називатися великим українцем. Через галас на розгляді правок до бюджету на 2022 рік пан Олександр дещо не розчув. Ще раз, будь ласка, номер поправки. Та яка різниця? 764-та, давайте. Яка? А коли уточнив, з нього вирвалось. Пропускаю. Пропускаємо, добре, дякую. Як некультурно. Щоправда, лайка та легка втрата орієнтації в просторі – спільна риса ОПЗЖ-оперів. Згадайте Василя Німченка. Німченко. Воно включається, я ж не виступав, що так. До речі, Колтунович був його помічником. З однопартійців вийшов би непоганий дует. Раз, два, три, Та, скоріш за все, у Раді депутат заговорив мовою російської дипломатії. Цей діалект не надто стриманий. Вивчити його пан Олександр мав нагоду в Москві, коли в компанії інших ОПЗЖ-оперів завітав на чай до представників російської Держдуми. У мене, до речі, питання до СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? І, звісно, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте наш YouTube-ресурс «Вісті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.